Прощальниця кіно, отак можна придумав його. Коли в 2004 році я свою першу картину «Мамай», яка стала першою претендентом на Оскар категорії «Кращий чумовний фільм від України», це велика історична подія, України того в Сполучених Штатах не існувало. Ну, як жанр. Був СССР, пізніше Росія. Це перша картина з українським прапором взагалі з'явилася. І на неї дивилися як на якесь специфічне таке чудо. Але я показав картину, вона отримала якісь хороші відгуки. Я ходив такі маленькі серед цих марачосів, по вулиці на якісь зірки намальовані. Я розумів, хто я і де я знаходжуся. І тут мені в готель зателефонували і українською мовою мене звертали. Ти Олесь Санін? Я кажу, так. Ми довго вас чекали. Це був Джек Перлс, лауреат двох Оскарів, легенда американського кіно. Справжнє його родинне ім'я – Володимир Палагнюк. Він прислав свого сина до мене в готель, він мене забрав, привіз мене на своє ранчо. І ну, це такі, це величезний будинок стоїть посеред поля, це ранчо. І сказав, що я подивився твій фільм, я хочу тобі допомогти. Як? Я знімусь по наступному фільму. Що ти хочеш знімати? Я за наступний тиждень йому приносив 7, може 10 різних сценаріїв, які я хотів знімати. Він казав, це все не те, це все гідно, це все якісь твої амбіції, це в Європі може бути цікаво, це все ніхто не зрозуміє. Я не хочу більше нічого читати, розкажи. Я розказав йому історію про Кобзарів. Співав йому багато, розказував. Ми всю ніч з ним сиділи. Він сказав, оце та історія, яку ти мусиш зняти. Забудь про всі призи, про позолочених чоловічків, тим більше, що золото там не справжнє, в мене два не справжні. Нехай тебе не засвітлює нічого, ніяке бажання сказати, що ти вмієш знімати кіно, ти вмієш знімати кіно, забудь про це. Ти мусиш зняти такий фільм, щоб його побачили мільйони людей і все зробити для цього. Забудь про критиків, забудь про своїх колег, які будуть тебе ненавидіти, забудь про все. Ти мусиш розказати цю історію, тому що це і сіль нашого народу. Історія про незнищену пісню. Це є історія нашого народу. Я все життя жив, щоб попробувати цю історію донести. Зніметься весь, сказав мені Джек. Я повернувся в Україну, прийшов всякими рекомендаціями до нового президента України, який, ну, ви пам'ятаєте всі ці історії, який знайшов людей, які захотіли класти гроші в кіно, які були власники заводу, пароходу в цілих областей і все інакше. Вони пообіцяли гроші, держава пообіцяла гроші, в Сполучених Штатах прокатники пообіцяли гроші. Був майже такий самий бюджет, який я вам назвав гривнях, тільки в доларах і набагато більше. І в мене з'явилася надія знімати кіно. В 2007 році я підписав контракт з державою, і з цими можновладцями і фінансовими воротилами на виробництво цього фільму. Потім змінилися уряди, змінилися президенти, на жаль, помер Джек Перлс. Мені пропонували знімати інше кіно на ці самі гроші. Я працював в наймах за кордоном багато. Я знімав дуже багато проєктів, які ви бачили, без імен. І знати про кіно. Я закінчую фільми за інших виданих режисерів з роботи. Що зробило? Для єдиної мети, щоб розказати ту історію, яку я сам повірив, на яку мене надихнув великий українець, який все життя жив за кордоном і все життя жив для слави іншої кінематографії, іншої держави, а всередині лишився українцем. Ну, це така маленька історія про Оскар, що я вірю, що я не вірю, і для чого от пробував важкий шлях, не знаю, це шлях надії, важкий не може бути. Важкий шлях забуття,
А шлях до мрії, він важкий. Він важкий може бути фізично, він важкий може бути для здоров'я, він важкий буде в тому, що ви будете постійно втрачати людей, які в вас не повірили, і вашу ідею, значить, ви були переконані. Але шлях до мети, до мрії, повірте мені, він легкий, тому що він справедливий. Ну, така історія.